13, я могу сейчас показать. 13. Это за нас все затопило. Є один населений пункт в Тягинській громаді, це село Тягинка, де евакуйовано 20 осіб, 20 домів там підтоплено. І село Бургунка, одна вулиця, там підвищення рівня води в місті Херсоні близько 2 метрів. Орієнтовно дана межа може підвищитись ще на метр, тобто плюс 3 метри максимально, що може відбутися при такому витоку води. Через 24 години водними підрозділами, які в нашій державі, вони прогнозують.